Вітаю вас, друзі! Хочете подивитись на нову суперкарусель, яку можна влаштувати просто в себе вдома? Будь ласка! Справжні каруселі комусь подобається, а в когось очі від страху ледве на лоб не вилазять. А зараз ви дізнаєтесь, навіщо потрібен старший брат. Не можете яблуко відкусити? Братик допоможе. Наступна маленька запропонувала свою допомогу кухарю з піцерії. Ось що з цього вийшло. А вийшла хусточка, де така оригінальна, більш ні в кого такої нема. А зараз про одного дуже винахідливого хлопчика. Який кмітливий, браво, знайшов спосіб, як дістатися до ліжка братика. Наступна рубрика «Чотири лапи». На все добре! Привіт, друзі! Тваринки, як діточки, допитливі та люблять пригоди. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Сміливий котик, на такі експерименти не кожен спроможний. Ще один дослідник. Неочікувана вийшла пригода. Трошки репетацію підмочили. Далі дослідження йде у іншому напрямку, теж не менш цікавому. І чого це я не можу зловити цю істоту? Може вона з іншого світу? Наостанок приклад. Як відпрацьовується навичка лазання по деревах? Проста це наука. Поки що так виходить. Далі сюжети про спортсменів та їх здібності. Зустрічайте рубрику «Фізкульт-привіт». На все добре! Всім привіт! Про любителів спорту прийшли подивитися. Раді вас бачити. В нас дійсно є, що вам показати. Починаємо! Круто, згодні, як ж так навчитися? Відповідь проста, тренуйтеся побільше, будете ви виглядати, як оці хлопці. Шлях до майстерності нелегкий та й не короткий. На початку майже усі виглядають якось отак. Розрахувати свої можливості виходить не у всіх, зате нам є над чим посміятися. Веселий сміх під час невдач – гарна запорука успіху.
Бо всі ці невдачі залишаться позаду, якщо ви підете вперед. Бажаю всім наснаги у спорті та перемог! Попереду рубрика «Родині веселощі. Фізкульт. Па-па!» Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви любите розважатися? Якщо не знаєте як, то можете подивитись на розваги інших, а потім спробуйте самостійно. Поїхали! Якщо вас не лякає шишка на лобі, то і ви можете спробувати так само. А наступний варіант вже для більш сміливих. Комусь неодмінно потрібен якийсь екстрім, а комусь притягнути до себе увагу та похизуватися на публіці. Не може дівчина по іншому ескалаторі проїхати. Голова в неї може закрутитися. Наостанок історія про те, що свідки ваших розваг можуть вас зрозуміти. Обирайте собі власні розваги та не забувайте про правильне місце для них. Гарного всім настрою! На все добре!